Радянське вторгнення в Афганістан стало ключовою подією періоду Холодної війни. Подією, що перекреслила собою період розв'язки та привела до нового зростання напруги у всьому світі. А що радянські солдати взагалі забули в Афганістані і як саме це вторгнення вплинуло на міжнародну політику? На ці питання ми будемо намагатись знайти відповідь. В біполярному світі, що склався після Другої світової війни, Афганістану досить довгий час вдавалося утримувати нейтральну рівновагу між двома надержавами. Але з 1970-х він переживає кризу за кризою, яка все більше розхитує внутрішньополітичну обстановку в країні. За це десятиліття Афганістан переживе безкровний переворот за скасування монархії в 73-му, а за кілька років і більш жорстку ліву Саурську революцію 78-го, яка проведе до влади так званий народний уряд, що розпочне наступ на традиції порядки звичайних афганців, причому дедалі більше схиляючись в сторону Москви. Революція викликала серйозний спротив у регіонах, по всій країні розгорнулось повстання. А також викликала занепокоєння з боку США та Пакистану. Тим паче, в самому революційному уряді назвав розкол. Очільника революціонерів та президента Нур Мухаммеда Таракі було вбито за наказом його ж сподвижника Хафізулла Аміна, який сам став президентом та почав вибудовувати власну вертикаль влади. Москва, в свою чергу, спостерігала за осередком нестабільності в регіоні і мала певні підстави хвилюватися, щоб ця нестабільність не перекинулась і на ісламські радянські республіки в Середній Азії. Після довгих вагань 25 грудня 79 року Радянський Союз вводить війська в Афганістан для відновлення порядку на прохання чинного уряду. Радянське керівництво планувало повторити чеський сценарій, швидко захопити контроль над ключовими містами та шляхами сполучення і навести порядок десь за місяць. Введення радянських військ почалося по трьох напрямках: з напрямку Кушки на Кандагар, з Термеза на Кабул і з Хорогу на Файзабад. Також просування радянських військ підтримав десант, що висадився на аеродромах Кабула, Баграма та Кандагара. Спочатку все виходило. Радянський спецназ швидко ліквідував свавільного президента Аміна та замінив його своїм ставленком Бабраком Кармалом. Захопив Кабул та ключові міста. Але сільська місцевість залишалась під контролем повстанців моджахедів, які досить успішно атакували конвої та колони радянської армії, подекуди навіть захоплюючи радянську зброю та техніку. З особливою запеклістю бої тривали на Паншевському перевалі, дуже важливому та єдиному транспортному шляху з Кабулу на північ. Тут радянським військам протистояв польовий командир Ахмад Шах Масуд. Він особливо вдало воював з загарбниками, хоча подекуди вдавався до тимчасових перемир'їв з метою відновити свої сили. Масуда за заслуги прозвуть Паншевським левом. Способу вибити моджахедів сільської та гірської місцевості радянські командири так і не знайшли. У всьому світі вторгнення СРСР в Афганістан спричинило резонанс. В Раді безпеки ООН була підготовлена резолюція про засудження інтервенції, але Москва наклала на неї вето. Пізніше Генеральною асамблеєю було таке прийнято резолюцію про положення в Афганістані та наслідки для міжнародного миру та безпеки. Але ця резолюція ні до чого конкретного не закликала і не була обов'язковою для виконання. Американці разом з китайцями та ще 60 країнами прямо бойкотували Олімпіаду в Москві 80-го року. У відповідь країни Східного блоку бойкотували Олімпіаду в Лос-Анджелесі 84-го року. Президент Рейган оголосив СРСР імперією зла. Почалась так звана Друга холодна війна. Американці разом з пакистанцями, саудитами та подекуди іранцями почали підтримувати моджахедів припасами та зброєю. Посередником тут виступали пакистанські спецслужби. Ця підтримка стала одним з визначальних факторів перемог повстанців, які тепер ще ефективніше атакували конвої та збивали радянську авіацію. Війна затягувалась і ставала дуже непопулярною і в самому радянському суспільстві. З приходом до влади Міхаїла Горбачова в 1985 році СРСР почав поступово процес виводу військ з Афганістану, передаючи контроль армії прорадянського Афганістану. Цей процес розтягнувся на 4 роки. Останній радянський військовий покинув Афганістан 15 лютого 1989 року. Ціною цієї, по великому рахунку, безглуздої інтервенції стало життя 15 тисяч простих радянських солдат, з яких понад 3 тисячі були українці. А також сотні тисяч, якщо не мільйони, життів афганців. СРСР захворів на той самий недух, який лише незадовго до цього пережили США. У американців був в'єтнамський синдром. Радянське суспільство захворіло на афганський синдром. Союз не зміг відновитися після такого провалу і ще швидше повинув у кризу, яка привела до його розвалу. Так звана Демократична Республіка Афганістан прожила після виходу радянських військ лише 3 роки, після чого країна поринула у вир громадянських війн та конфліктів, що тривають і по цей день. Також війна призвела до значної мобілізації та радикалізації ісламського суспільства по всьому світу, що ще дуже значно проявить себе у наступні десятиліття.